Не так давно замітив їм, що по моїх стопах ходять якісь люди. Ходять і паскудять. За деякий час стало ясно, що Служба безпеки України опікується моєю персоною. Другим радять не зустрічатися, не контактувати, збирав деяку інформацію, а є то Служба безпеки України. Це чоловік, котрий є русинським активістом, міг би чудуватися тому. Ні, ми всі знаємо, що давно ходимо і під Богом, і під Службою безпеки України. Опікується нами. Але чому? Що таке робить русинський національний активіст, щоб ціла Служба безпеки України інтересувалася або пробувала паскудити такій особі? Я нігде не чудував тому, знав від самого початку. І ще коли в 2000 році заклав перше русинське видавательство, знав, що колись то дійде до конфлікту. Фактично, від самого початку, коли ми заклали видавательство «Падяка», а я ще раз підчеркну, у 2000 році, і ще многі боялися сказати слово «русин». Я вже не говорю то, що видавательства, котрі екзистували туди, боялися брати від русинських авторів рукописи в печать, а ми взяли і заклали видавательство, котре буде печатати книжки русинських авторів. У той самий час, коли українська держава всюди кричала, що не є русинського народу, під нами йшли русинські автори, які символізували собою соль і совість русинського народу. У той час, коли українська держава через проплачених, плачених агітаторів, я не знаю, ідеологів, так називаних українознателів, котрим щедро виділяла всякі гонорари, кричала, що не є русинського язика, а ми кожен рік за роком печатали книжки русинських авторів. І напечатали ми їх много. Низька кожне видавательство в Ужгороді легко бере видавати книжки русинських авторів, бо то та ріка русинства, і сперти її не може. Але тільки знаю, що Служба безпеки, знаєте, так би вам сказав, за нічим і нагло через плече, позираючи, що я роблю, але думаю собі, а чому так? Це то всяде, де живуть русини, такоєся робить? Робиться таке паскудство? Мій добрий цимбор, русинський писатель Володимир Танчинець колись переклав російського барда Володимира Висоцького. Висоцького, котрого знав цілий Совєтський Союз, хоч його й не пропагували, але цілий Совєтський Союз співав його співанки. У Володимира Висоцького, а фактично у Володимира Танчинця, русинського поета, за цю пікантну ситуацію так ся пише: «Не признаю я мерзкого цинізма, восторг не є мій віри, а іще, коли чужий читає мої письма, заниче нагломі через гліче». Володимир Танчинець, «Русине, віруй». Книжечка, котра вийшла в нашому видавательстві іще в далекому 2010 році. І та тема тих паскудників настільки нікчемна, чому я, власне, тепер за це говорю? Хотів зачати з позитива, бо акурат місяць тому прочитав і видів у пресі, у новинах, на телевізії, що моєму цимборові, Васильові Ябурові у Словакії президентка держави уділила найвищу державну нагороду. Називається вона «Прибійнів крест». Василь Ябур
несь 87-річний, достав ту награду із рук президентки у президентському палаці, у Братиславі, із рук президентки Словацької держави. Ясне діло, я нараз, коли скончила та процедура, набрав телефон Василя Ябура, а ми з Василем Ябуром не лемцімборове, ми колегове, бо в'єдно робимо в Інституті русинського язика і культури Пряшівського університету. Робили ми в'єдно роки. Тепер 85-86-річний Василь Ябур уже відпочиває, але і так інтегрований в наше русинське життя, в життя нашого інституту. Це коли приходить на державні екзамени, це коли не так давно, коли в Братиславі я габілітував на доцента, він був моїм опонентом. І радий з того, що наш челядник, простий руснак, котрий робить на нашому інституті русинського язика і культури, достане найвищу ціну із рук словацького президента. Я йому позвонив, ми довго говорили, він розказував мені деякі такі деталі тої стрічі, і я радів за нього. Гратулував йому із нагоди той державної, я був повів високої награди. Василь Ябур направду заслужився той награди. А що то за награда? Дехто скаже, ну а може він такий винятковий чоловік, може десь $1 мільйон знайшов і не злакомився на то, а вернув державі. А може він відкрив яку, я не знаю, нову звізду у галактиці. Ні. Василь Ябур останні 25-30 років заобирався проблемами кодифікації русинського язика у Словакії. Що інтересно, як був оцінений його вклад у цю проблематику. Коли Василь Ябур доставав не так давно ту награду із рук президентки, було написано, що іде за виняткові заслуги перед Словацькою республікою і за кодифікацію русинського язика. Позирайте, у Словакії мій колега достає найвищу награду із рук президентки держави за кодифікацію. Синонімом слова кодифікація у тім випадку є вираз виняткові заслуги перед словацькою державою. Але ми в'єдно робимо на одному інституті. То чом у Словакії то та сама робота оцінюється як виняткові заслуги перед державою, а в Україні за тобою бігає всяка небрязь, котра фактично своїми кукарами заниче тобі через плече, хоче видіти, що ти робиш, і фактично хоче тебе напудити. Не дасться, панове із Києва, не дасться вам напудити русинського активіста. Коли ми довго бесідували по телефоні, Василь Ябур розказав мені многі деталі тої фактично церемонії, коли він із рук президентки перебрав найвищу ціну словацької держави. По награді і ще деякий час всі, хто був там, між собою, були в тому президентському палаці, думаю, пили і шампанською. Яло був такий день випити і шампанською. Але головне, пані президентка знайшла час, хоч лим 5-7 минут, і з кожним персонально бесідувати. Василь Ябур признався мені, що він попросив президентку, чи може він до неї обертатися не по-словацьки, а по-русинськи. Вона му повіла, айно, можете говорити із мною по-русинськи. Він до який час говорив із ним по-русинськи. Далі перейшли на словацький язик.
Таков була то та церемонія, коли Василь Яблук фактично перебрав державну награду за кодифікацію русинського язика. Я собі представив іншу компанію. Ну, сиділи би ми в компанії, ясне діло, такого ніде не буде. Сидів би там, я не знаю, президент держави Україна Володимир Зеленський. Може би по праву руку від нього би сидів Петро Порошенко, екс-президент. І зазвідав би я їх, коли б ми бесідували з ними. Панове президенти, а чи міг би я з вами бесідувати по-русинськи? А що би вони мені відповіли? А що вам, русинам, іще обстає? Лем як між собою бесідувати по-русинськи? Všetko інше вам заказано є. Так то воно є. Дві держави. Єдна у 91-му році вибрала демократичний путь реформ. Друга до теперішнього часу не може стати на путь демократії. В одній в державі русинів чествують, і визначні русини, особності русинського світу достають цінні награди за те, що їхня русинська робота оцінюється як заслуги перед державою. А у другій пани президенти заганяють до видавця своїх шпіцликів, щоб то ті, знаєте, як казав Володимир Танчинець, тихо, через плече никали. А що робить русинський активіст? Такое воно життя, коли не є демократії, не є свободи, не є прав і не є фактично перспективи ні у русинів, ні в такої держави. На то би поклав точку.